Третя кухня, саме вже перекрили, всередину був пряме попадання в кухню, велика дира, закрили її, бо жити немає де. Ось пряме попадання в кімнату і пряме попадання, заходьте. Ось сюди, о, віранки, бачите, ні техніки немає, нічого, ні одежди, все повикидували. Селі Новогригорівка на Миколаївщині внаслідок влучань ворожих снарядів повністю знищений будинок місцевої жительки Олени. Російські війська впродовж 9 місяців цілодобово обстрілювали село, не залишивши жодного вцілілого будинку. Тут і касетники летіли, і з танків стріляли, і ну, все, що хочеш, летіло. Оце все погоріло, тут ангари в нас були, там за літньою кухнею все погоріло. Ніхто не жив, тому що тут сильніші бійці. Село було, це фортеця Ніколаєва. Тобто, от в цьому селі все відбувало. Тут наші хлопці сиділи там, посадки, а ці все, ну, півкілометра за каналом. Ми навіть ночі, коли ще сиділи в підвалі, ще коли не виїхали, навіть весь розговор їхній було чути. Всі от ці танки вони тягали, і от ці железяки свої. Це було страшно. Техніка сюди-туди. Ну, ми виїхали, виходить, 13 марта. Ми вже єлі просто виїхали. З березня в селі відсутнє електропостачання, розповідає Олена. Ну, вчора почали тягнути дроти. Заряджаємо телефони, на село дали, ну, така коробка інтернет, там в одного чоловіка стоїть. І ходимо туди, заряджаємо телефони. От. Тут з'явився якийсь мобільний інтернет 2 дні назад. Вже з тиждень будуть тягнути, тому що вони ж стовби лежать, вони ж міняють стовби. Тягнуть, мало є до чого підключити, звісно, але все одно. Хоч навіть самі телефони зарядить. Ремонтні бригади «Миколаївобленерго» 8 січня в Новогригорівці розпочали роботи з відновлення пошкоджених електромереж, трансформаторних станцій та стовпів. Коли підключать світло в селі, тоді більше людей повернеться, розповідає місцевий житель Андрій. 2 місяці без світла? Ні, взагалі-то з марта місяця. О, а так, ще поки ми тут знаходимося, вже 2 місяці. Ми тут знаходимося в 2 місяці по світу. Ну, все, хлопці нам вже світ. Стовби ставлять, провода натягують кабеля, тому що не вціліло нічого взагалі. Більше 30 чоловік вже в нашому селі. Як світла немає, як говориться, тільки світ з'явиться, буде й більше. В Новогригорівці пошкоджена більша частина трансформаторів та стовпів, розповідає виконувач обов'язків генерального директора «Миколаївобленерго» Вадим Данилків. Для того, аби виготовити нове обладнання, необхідно більше часу. Новогригорівка – це населений пункт, в якому буквально завтра-післязавтра з'явиться світло, в якому почнеться найшвидше, ми повернемо електропостачання з тих сіл, які зараз біля Миколаєва поки що не мають електрики. Це, звичайно, це відновлення ліній електропередач, стовпи, трансформатори. Це також зруйнована територія. Рівень руйнувань в деяких селах просто катастрофічний. І Новогригорівка якраз належить до тих сіл, які, на жаль, ми не могли зробити швидко, але найближчими часом там появиться електроенергія. Через великий об'єм відновлюваних робіт фахівцям «Миколаївобленерго» допомагають бригади з усієї України, розповідає Вадим Данилків. В Новогригорівці щоденно працює 5 бригад по 10 людей. За тиждень «Миколаївобленерго» планує відновити електропостачання в селищі. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.